$30 000 або смерть. П'ятеро бандитів шантажували розправою місцевих бізнесменів у разі несплати останніми так званої данини. Трьох злочинців затримали співробітники СБУ на Гарячому. Зловмисники затримані за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання третьої частини неправомірної вигоди у розмірі $2 500. Ще на початку року 34-річна жителька обласного центру повідомила правоохоронцям про вимагання. Підозрюваними є житель та жителька Ужгорода та ще один 24-річний мукачівець. Стосовно нього наразі тривають судові засідання, де його так само обвинувачують у вимаганні. Усім трьом вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу. Мова йде про вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб з погрозою вбивства або спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Прокуратура вже звернулася з клопотанням про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Затриманим загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Правоохоронці встановлюють причетність до рекетирства ще 2 осіб.